Гарний початок топів справи, це добре знають і в корпорації Metinvest. Тому великі сили кинуло на підготовку до тієї частини виступу, яка відкриватиме святкування з нагоди Дня металурга і гірника. Керувати постановкою номера запросили київського режисера Германа Нєнова. У його біографії співпраця з багатьма видатними українськими артистами. Деталями постановки майстер поки що не ділиться, мовляв, хоче приберегти усе наостанок. Ми розробили масову постановку. Постановки на полі будуть розтягуватися огромные конструкции из ткани, какие мы не будем пока раскрывать тайны, то есть, собственно, чтобы зрители смогли увидеть это своими глазами. За задумом режиссера, идейное наповнення виступу повністю відповідатиме духу свята. Главный слоган – это «крепче стали», то, что Metinvest растет, развивается и предполагает преемственность поколений. То есть это не постоянный рост, постоянное развитие и постоянное движение вперед. У самій постановці задіють близько 150 людей. Серед них – працівники підприємств групи Metinvest, а також танцівники та гімнасти. Кажуть, ретельно відпрацювати усі деталі дуже важливо, оскільки постановка досить незвична. Я, як хореограф, хочу сказати, що постановка дуже необычна, як на це дивиться режисер, і як він розписав дії з вот этими вот полотнами, це дуже необычно. Танцювальні елементи даються нетрудно. Трудно выстроить сами фигуры, потому что работают детки, с детками всегда работает, а сложнее всего. Но так как объясняет, да, наш режиссер Герман, то в принципе все понятно. Я не ожидала, что будут такие современные танцы. Ну и режиссер, и девочка-хореограф, она очень добрая, она хорошо к нам относится, она поставила нам хороший танец, музыка хорошая, и вообще мероприятие очень ответственное. Та режиссер своих подопечных впевнений. Я, допустим, не первый раз работаю уже в Кривом Роге, и отличие детей местных, что они очень хорошо подготовлены и очень быстро схватывают все задумки и горят тем, что делают. За два дні до свята головні репетиції перейдуть безпосередньо на місце події – стадіон «Спартак». Усі урочистості з нагоди Дня металурга і гірника відбудуться 16 липня.